Зрозуміло, що як в цілому по галузі, так і в фтизіатрії ми повинні так реорганізувати роботу, щоб прямі видатки бюджетних коштів до хворого були максимальні. Для того, щоб ми не утримували лишні будівлі, не утримували лишні ліжка, а от рівень діагностики, рівень лікування, комфорт під час лікування, збереження етапності догоспітальної, госпітальної і амбулаторне лікування після госпітального етапу, щоб був на високому рівні. Мені здається, в цьому напрямі ми рухаємося і ми йдемо на те, щоб зменшити в окремих районах кількість ліжок фтизіатричних, але разом з тим покращити умови перебування. І відрадне є те, вчора у нас відбулася підсумкова колегія, я бачу, яке в нас забезпечення, в тому числі медикаментозне. Хочу вас переконати в тому, що на сьогодні на теренах області ми єдиний заклад, яке 100% забезпечено медикаментами і виробами медичного призначення. Єдиний. До якого часу це буде тривати, я не знаю, але так воно і на сьогодні. Чому нам це вдалося? В минулому році фінансування нашого закладу і фтизіатричної служби йшло із 4 джерел. Перше джерело – це обласна програма боротьби з туберкульозом і районні програми. Це не найсильніший наш ланцюг. Програма в минулому році була профінансована на 40%. І по програмі ми одержали тільки неповні 3 мільйони гривень. За ці кошти були закуплені рентген-плівка, ФГ-плівка, туберкулін для районів області та міста Ужгорода. Були закуплені певні препарати для супроводу хворих, які знаходяться на спецлікуванні. Це перше джерело. Друге джерело – це власне фінансування закладів протитуберкульозних. Заклади, згідно кошторису, профінансовані на 100%. Третє джерело – це національна програма боротьби з туберкульозом. На превеликий жаль, тут у нас також були прогалини, і ми одержували медикаменти і вироби медичного призначення із Міністерства охорони здоров'я, ще ті тендери, які були проведені в 2015 році. В 2016 ми одержали тільки за 2015 рік. Однак, ми постійно проводимо моніторинг забезпечення медикаментами в нашій області і в інших областях, і ми постійно моніторуємо, де є залишки препаратів. І з'явилися залишки препаратів у східних областях нашої держави, в зв'язку з тим, що там є окуповані території і частина медикаментів не було використана, і ми шляхом перерозподілу із східних областей ми одержали багато медикаментів. Це третє джерело. На сьогодні ми маємо проблему лише з одним препаратом, так званий капріоміцин, який ми маємо у закладі на 1 місяць. І надіємося, що про це ми вже повідомили Центр по контролю за туберкульозом, Міністерство охорони здоров'я і чекаємо перерозподілу також. І четверте джерело, найбільш потужне, це фінансування з глобального фонду. За рахунок глобального фонду в Україні фінансується лікування хворих, які мають мультирезистентний туберкульоз. Фінансування, медикаменти поставляються фондом конкретно під кожного хворого. І є дозвіл на прийняття у проєкт по кожному хворому. Ми залучили додатково, без нашої квоти, з глобального фонду 13,9 мільйона гривень. Це медикаменти, це друга лінія, це препарати другого ряду. Найбільш дороговартісні, тому наші хворі повністю забезпечені медикаментами. Що стосується харчування десь на рівні українського, в цьому році перспектива харчування у нас гірша, ніж було в минулому. І вже на сьогодні, на початок березня місяця, рівень фінансування, калораж в зв'язку з дорожчанням продуктів харчування у нас гірший. Надіємося на певне дофінансування.